У кінці життєвого шляху ми всі повертаємося до моря зірок. Поки шлях не завершено, люди прямують до своїх мрій. Хтось збивається зі шляху. І їхні забуті мрії застигають у вічному сні. Інші ж зрештою приходять до них. Життя закінчується і починаються знову. Мандрівники подорожують зоряним потягом по нескінченних рейках, які огортають увесь Всесвіт, беручи з собою амбіції та молодість. Потяг несе їх усіх, обіцяючи незабутню подорож. Потяг знову відправляється, і для молодого хлопця починається подорож усього його життя. У них немає грошей на квиток, дармоїди. Квиток з необмеженим доступом до всіх локальних маршрутів. Так, із доступом до потягу 999. Хапайте злодія! Лови, друже! Спіймав! Кидай його мені! Тікай! Не доженеш! А ну стій! А ось тобі! Грибі.
робиш? Дідько, пустіть! Закрий рота! Мама? Руки! За ним! Ми тут! Лови! Друзяки! Дякую! Ой-ой! Де він? Обшукайте все! Убийте його! Галактичний експрес відбув зі станції Мегаполіса. Знову сніжить. Холодрига. Були б у нас механічні тіла, нас не лякали б ніякі морози.
а люди з механічними тілами можуть жити довго? Так. Їм треба просто замінювати зламані частини. Вони можуть жити вічно. Вічно? Аби ж батько був живим, тоді б ти теж мав механічне тіло. Давай теж сядемо на Галактичний експрес і полетимо за механічним тілом. А де квитки дістанемо? Ти ж знаєш, які вони дорогі. Звісно, знаю. Я зароблю нам на квитки, а потім ми сядемо на Галактичний експрес і поїдемо на планету, де нам дадуть механічні тіла безкоштовно. Ти молодець, Тецуро. Усе продумав за мене. А вже ж! Це моя мрія! Побігли, мам! Цуро, ховайся! Це мисливці! Це люди графа Мехи. Вони полюють на людей задля розваги. Полюють на нас? Це його володіння. Я не знала. Люди для них – це лише здобич. Мам, вставай! Треба тікати! Я... Пробач. Біжи. Звідси. Ні, я не піду без тебе. Пробач, Тецуро. Ти маєш іти сам. Я завжди в тебе вірила. Ти сильний. Ти все зможеш. Ти неодмінно отримаєш механічне тіло. Вона має бути десь тут. Пане, он де? Чудово. Ніколи раніше не бачив такого чарівного тіла. Це хороша здобич. Я повішу її на стіну. Чудовий екземпляр для моєї колекції. Усе, повертаємося до фортеці часу. Треба відсвяткувати. Фортеця часу? Що це за місце? Ого! Мегаполіс! Так.
Він ще спить. Зрозуміла, Мейтель. Що б не сталося, не зводячи із того хлопчика. Супроводжу його усюди. Ти маєш стати його тінню. Ніхто не може про це дізнатися. Я розраховую на тебе, Мейтель. Я все зроблю. Того хлопчика? Вони про мене? Мамо? О, ти вже прокинувся? Перепрошую! Просто здалося, що хтось розмовляє. Може, мені почулося це? Ти взагалі? Хто вона така? У неї людське тіло. Вона схожа на маму. Задумався про щось? Просто мені наснилася мама. Он як? Мабуть, це через уловлювач снів. Дивись. Він дозволяє бачити сон іншої людини. Ви бачили мій сон? А хто ви? Мене звати Мейтель. Мейтель? Тебе ледь не піймала поліція. Я врятувала тебе. Певно, ти мені ні за що не повіриш, але я не крадій. Я? Ти просто хочеш потрапити на Галактичний експрес? Так. Я хочу отримати механізоване тіло. А що робитимеш, коли отримаєш його? Вб'ю графа Меху. Віддати тобі свій квиток. І, здається, це твій кулон. Мамо. Вона так багато для тебе значить? Звісно ж! У тебе хіба немає матері? Ти ж маєш розуміти, хіба ні? Ой, твоя матір... Пробач, коли я побачив тебе вперше, ти нагадала мені мою маму. Я здивувався. А квиток на Галактичний експрес? Ти ж не пожартувала про нього? Механічне тіло та помста графу Мехи. Більше немає причин? Ти колись чула про капітана Харлока та Емеральдас? Я хочу бути, як вони. Плавати морями свободи. Жити вічно з механізованим тілом. І досліджувати море зірок. Усі чоловіки цього хочуть. Харлок, Емеральдас. Вони стали справжніми взірцями для дітей. Тримай. Він справжній. Ти справді даєш мені його? Є одна умова. Яка? Безкоштовне механізоване тіло можна отримати в галактиці Андромеда. Квиток твій, якщо ти дозволиш мені поїхати з тобою. Ти згоден на це? Звісно, хіба я можу лишити тебе одну? Отже, ми з тобою домовилися? Так. Дякую. Впиши сюди своє ім'я. Щойно впишеш, цей квиток стане твоїм. Не зволікай. Тецуру Хошіно. Яке мужнє ім'я. Дякую. Мене назвав батько. Воно тобі личить.
Моя мрія здійснилася. Нарешті. Я б із самим дияволом туди відправився. Не те, що знаю. Я нарешті отримаю своє механізоване тіло. Це найголовніше. Відкрийте! Ми знаємо, що ви переховуєте злочинця. Ви не втечете! Тецуро, слухай. Ти не зможеш повернутися на землю. Це квиток в один кінець. Або ти дістанешся Андромеди, або ж вийдеш на одній із планет і проведеш на ній усе життя. Ти маєш сам обрати свою долю. Не страшно? Ані трохи! Я все життя хотів на цей потяг. Просимо уваги. Галактичний експрес відправляється о півночі в Андромеду. Галактичний експрес відправляється о півночі в Андромеду. Поїзд відправляється з платформи номер 99. Потяг міжпланетарного сполучення на Марс відправляється з платформи номер 25. Експрес-потяг на Велику Магеланову Хмару відправляється з платформи номер 70. Ось це Галактичний експрес? Так. Здивувався? Звісно. Це ж просто старий потяг. Він не старий. Це надсучасний космічний потяг. Його зробили за останніми технологіями. Його вигляд має нагадувати старі потяги давно минулих часів. Ну що, повірив? Багато хто подорожує на ньому в один кінець. Потяг спроєктований, щоб навіювати спогади про старі добрі часи. Я отримаю механічне тіло і обов'язково повернуся. Цей хлопчик стає чоловіком. Він відправляється в найбільшу подорож у житті. Вона може стати останньою для нього. Але якщо виживе, то пам'ятатиме її до кінця життя. Тецуро, твій шлях починається тут. Нарешті. Нарешті досяг мети. Я лечу на Андромеду. Thank you.
Добре, запам'ятай цей краєвид. Наступного разу ти дивитимешся на нього вже механізованими очима. Яка різниця? Вже надивився. Пройде час, і навіть найгірші спогади стануть найціннішими для тебе. Ти шкодуватимеш, що не роздивився все зараз. Та ну, у мене є ще ціла купа часу. Я просто хочу механізоване тіло, щоб я нарешті зміг помститися йому. Наступна зупинка – Титан. Титан. Зупинка триватиме 16 земних днів. Так багато? Ми проведемо там так довго? Так. Звісно. Титан – це один з супутників Сатурна. Він другий після Місяця. Найбільший супутник в системі. Через такий великий радіус, а саме 5800 кілометрів, йому потрібно 16 земних днів на оберт. Потяг зупиняється. На кожній станції рівно на один місцевий день. Для якихось планет це лише 10 годин, а для інших набагато більше. Усе так і є, пані. Планети обертаються навколо осі з різною швидкістю. Ти можеш вільно гуляти планетою, поки стоїть потяг. Тільки знай, як не повернешся вчасно на Галактичний експрес, тебе лишать там на смерть. Справді? Потяг не чекає пасажирів. Це аж занадто суворо. Мабуть. Проте наш потяг ще ніколи не запізнювався. Титан – найкрасивіша планета в усій системі. І найнебезпечніша також. Колись давно рідкий метан плавав там у морях Хамонію. Природа планети не була пристосована для життя на ній. Але ціною незліченної кількості життів її зрештою перетворили у зелений сад, який ти бачиш зараз. Тут неймовірно! Він помер! Мейтель! Стійте! Не біжи за мною, Тецуро! Рятуйся! Вже прокинувся? Де я? Це мій дім. Що сталося з Мейтель? Мейтель? Зрозуміла. Це твоя супутниця? Її викрали бандити з Виноградної долини. Викрали? Краще поїж, поки не охололо. Я бачив, як людину вбили на станції. А потім Мейтель викрали у всіх на очах. Невже тут настільки небезпечно? Титан такий, яким його хотіли бачити. Кожна людина на цій планеті вправі робити те, що їй заманеться. На Титані діють так звані правила раю. Правила раю? То що ж тепер станеться з Мейтель? Як знайти Виноградну долину? Тебе просто вб'ють, якщо прийдеш туди по неї. Я пообіцяв її захищати. Це вона дала мені квиток на Галактичний експрес. Я врятую її за будь-яку ціну. Де Виноградна долина? Скажіть мені!
Біля пристані є старий човен. Пливи по течії. Вона перенесе тебе у долину. Дякую. Не поспішай. Сонце тут світить набагато сильніше. Ти нікого не врятуєш, якщо знепритомнієш. А ще... Візьми ось це. Це зброя? Вона захистить тебе. Ви даруєте мені його? Йди. Тобі треба поквапитися, поки ще світло. Це красива і тепла планета. Тут можна робити все, що заманеться. Але місце, де вбивають людей, не може бути раєм. Рятуйте! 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 Бідненька, не плач. Усе вже добре. Босе, босе! Тут стріляли? Вас не поранили? Лише подряпина, не хвилюйтеся. Кажіть, де Мейтель? А це що за хрін? Що з ним? Заждіть, хлопці. Цей хрін врятував дівчинку. Чуєш, малюче? Розкажеш, де дістав цю зброю воїна? Це зброя воїна? Це космопістолет. Лише вони можуть вбити механізованих людей. Пістолет, який може вбивати механізованих людей? Справді? Кажи, звідки дістав його? А яка вам різниця? Швидко віддавайте мені, Мейтель! Падлюка, не смій кричати на боса. Наш бос, Антарес, найшанованіший бандит усієї Виноградної долини. Ти маєш його поважати. Як тебе звати? Я вам не падлюка! Мене звати Тецуро Хошіно! Круте ім'я! А ця Мейтель, яку ти шукаєш, це твоя жінка? А... Та ну тебе! Я пообіцяв захищати її за квиток на Галактичний Експрес! Галактичний Експрес? Механічного тіла собі захотів, шмаркаче? Вона мені треба для помсти! Помсти? Граф Меха убив мою матір. Ходино з нами. Ай-яй-яй! Не тягніть мене! Відпусти! Відпусти! Покидьки! Відпустіть мене! Пустіть! Цей пристрій покаже, людина ти чи робот. Може, ти один з механізованих і прийшов мене вбити.
А, ось і добре. Він звичайний хлопчик. Найзвичайнісінька людина. Мішок з кістками. Мейтель! Тецуро! Якщо виявишся машиною, ми розберемо тебе на запчастини. Перепрошую, панночко. Дарма ми не повірили. Звісно ж, ви людина. Просто дивовижної краси. Будь ласка, пробачте нам. Буде чесно, якщо я теж сюди стану. А що це? Це подаруночки з минулих часів. Кулі та осколки, що лишилися від атак на планети. А якщо вони зрушаться з місця? Що ж поробиш, тоді доведеться помирати. Тут живуть усі дітки. Це наш дитячий рай. Дитячий рай? А звідки вони? Це наші сироти. Сироти? Так, їхніх батьків теж убив граф Меха, як і твою матір. Ти не задумувався, як шукатимеш його? Він живе у фортеці часу. Ніхто на світі не знає, де розташована ця фортеця, окрім одної жінки. Але вона нікому про неї не розказує. Хто це? Жінка-піратка Емеральдас. Емеральдас? Найстрашніша жінка у світі. Тільки спробуй щось не так при ній сказати, одразу голову відріже. Де живе Емеральдас? Як її знайти? Ти не знайдеш її, доки вона сама цього не захоче. Сподобалось? Хочу дати тобі останню пораду. Якщо все ж знайдеш графа Меху, стріляй в нього не роздумуючи. Ти маєш його вбити, щоб він тобі не казав і не обіцяв. Замешкайся хоч на секунду і ти труп. Це перше правило виживання у всій галактиці. Будь здорова. Ти теж. Ти зміг повернутися звідти живим. Дякую. Ця зброя врятувала мені життя. От і добре. Тобі варто залишити її в себе. Я чув, що це зброя воїна. Невже вона не важлива для тебе? Я хочу, щоб вона була в тебе. Справді? Розумієш? Усі ці речі належали моєму єдиному сину. З цим капелюхом на голові та зброєю в руках. Він пройшов цілу купу пригод. Він лишив їх у мене і більше не повертався. Які би пригоди не випали на твою долю, ти маєш повернутися на землю своїх батьків та бути з ними. Насолоджуйся часом, доки вони живі. Розкажіть про сина. Як його звати? Його ім'я? Ти впізнаєш його і без цього, він буде в тому ж капелюсі, що й ти. Якщо зустрінеш його в своїх мандрах, скажи йому, що його чекають вдома. Що я його чекаю. Хоча я лише обманюю себе. Я з самого початку знала, що він більше не повернеться. Знала, але так і не зупинила його. Я не могла. Я б не дозволила собі цього. Усі діти колись виростають. Нічого з цим не поробиш, можна лише змиритися.
Наступна... Ой-ой-ой. Наступна зупинка – Плутон. Плутон. Потяг зупиниться на 6,39 днів. Ось який Плутон. Мандрівники називають його самотньою планетою. Чому? Вона мала і порожня. Крижана аж до ядра. То чому так холодно? Існує стара легенда, що цей холод йде від замерзлих душ мандрівників. Не крутися, грійся. Колись давно, взимку, мама так само зігрівала мене. Я відчуваю, ніби вона ще жива. Так. Тецуро, у мене тут є справи, гуляй поки що сам. До речі, не виходь за межі міста. Але в місті можна ходити, де схочеш. Ха, я зі зброєю, не хвилюйся. Зброя тебе не зігріє. Мене звати Тінь. Я опікуюся крижаним цвинтарем. То це цвинтар? Тут лежить безліч людей. Вони загинули від хворіб чи відмовилися від свого тіла в обмін на механізоване. Відмовилися від тіла? Холодно! Ходи зі мною. Я покажу тобі, ким була раніше. Механізоване тіло відкрило мені красу безлічі найекзотичніших планет Всесвіту. Але я так і не забула про своє минуле тіло. Я стала опікуватися цим цвинтарем, що буде поруч з ним. Пустіть! У мене зараз рука відмерзне! Яка краса! Це тіло належало мені. Жодна машина не зрівняється з нею в красі. Жодне обличчя не повторить цих рис, тому я відмовилася від нього.
Тепер мене називають тінню самотньої планети. Пустіть! Пустіть мене! Пустіть! Що вам треба? Я хочу, щоб ти лишився тут з цим тілом навічно! Ні за що! Пустіть! А тепер спи, хлопчику. Добраніч. Пусти його, тіне! Тіне! Ти сама обміняла своє тіло на механізоване. Ти знала, на що йдеш, а тепер хочеш забрати його життя? Він не винен у тому, що тобі не вистачило сміливості обрати між коротким життям людини і вічним машини. Майталь, не треба! Ходімо звідси, Тецуро. Колишні тіла механізованих людей зберігаються тут. Якщо хтось з них захоче повернути все назад. Можливо, це прояв поваги до них. Або ж зла насмішка над тими, хто відмовився від людяності. Ніхто не знає, напевно. Ти це кажеш так? Ніби там лежить і твоє тіло. Я просто уявила себе на місці тіні. Хотів би я знати, на кого вона тоді дивилася. Можливо, вона щось приховує? Точно! Я можу дізнатися про її минуле. Але чи варто? Хай сама розкаже, якщо захоче. Ой! Що сталося? Пробачте, я просто ніколи раніше не їв у таких місцях. Очі розбігаються. Вітаю вас. Скло? Чи, може, акрил? Моє тіло зроблено з гірського кришталю. Як вас звати? Клер. Тримайте. Дякую. Можеш замовляти, що захочеш, Тецуро. Зараз. Ви вже вирішили? А? Ще ні. Ще ні? А стейк будеш? Точно. Принесіть два стейки. Наскільки просмажені? Середнього рівня. І кукурудзяний суп на перше. І ще хлібців, а йому рис. Ага. Дякую за замовлення. Її тіло таке ж прозоре, як і в тіні. От тільки тінь була холодною, а Клер тепла. Може, вона здається такою через твої почуття до неї? Та припини! Вам тут спекотно, пане? У вас обличчя почервоніло. Ні, це просто... Це через вас. Тецуро зачарований вашим кришталевим тілом. Це тіло
дала мені моя хвора матуся. Вона зробила його саме таким. Я працюю на цій роботі, щоб зібрати кошти на своє справжнє тіло. Воно зараз знаходиться на Плутоні та чекає на мене. Ваше тіло там, під кригою? Так. Інколи на вихідних я лишаюся на Плутоні, щоб побути поруч із ним. Ви так красиві! Дякую. Але це тіло зроблено із скла. Воно пропускає світло і не лишає по собі тіні. Від цього мені надзвичайно сумно. Ваші руки такі теплі. Ой, де світло? Ми заїхали в тунель. Тунель? У космосі? Це космічний тунель через пояс астероїдів. Електросистеми потяга вимикаються в тунелі, а усі виходи закриваються. Ви світитеся. Це світло робить моє тіло хоч трошки теплішим. Сподобалося, Тецуро? Просто супер! Принесіть рахунок, а тобі вже час повертатися. Я проведу вас до виходу. Дякую вам. Далі я сам знайду шлях. До побачення. Знову тунель? Ми вже мали виїхати. Кондукторе! Так, що? Що тут відбувається? Я перепрошую. Здається, неопізнаний корабель пролітає повз нас. Ого, це він? Так. Ой, це ж... Корабель пройде першим. Наказую вам скинути швидкість. Емеральдас! Не летіть так швидко! Мені треба спитати! Що це він удумав робити? Що ви наробили? Ми помремо. Хто з вас атакував мій корабель? Постріл був з цього вагону. Покажися. Я стріляв. Справді? Ти полюєш на мене? Я вбиваю усіх чоловіків, які мені погрожують.
Лише дурень марнуватиме так своє життя. А ти його іще навіть не прожив. Звідки в тебе ця зброя? Із Титана. Його дала мені стара жінка. І капелюх. Капелюх? Ось цей капелюх. Мейтель! Хіба ти не знаєш, кому раніше належали цей капелюх та пістолет? Он як. Як у тебе справи? Не сподівалася зустріти тебе тут. Усе, як і завжди, Емеральдас. Мейтель, я й не думав, що ти знайома з Емеральдас. Чому ти не казала? Ти б знайшов її навіть без допомоги. Емеральдас, у Тецуро є питання до тебе. Я слухаю. Ви знаєте дещо дуже цінне. Скажіть, де має з'явитися фортеця часу? Фортеця часу? Будь ласка, ти маєш йому сказати. Навіщо тобі це? Чи стане тобі сміливості, щоб його вбити? Мабуть, стане. Будь ласка, скажи йому. Емеральдас. Ти справді цього хочеш? Справді хочеш, щоб я розповіла йому? Фортеця часу та граф Меха. Мають з'явитися на роздоріжжі торговців. Він виставлятиме там свою колекцію. Роздоріжжя торговців? Це наша наступна зупинка. Тебе ж звати Тецуро. Бережи своє життя, бо воно в тебе єдине. Емеральдас! Дякую. Я маю подякувати й тобі. Ага. Якби ви з нею не були знайомі, я б не пережив цю зустріч. Мабуть. Ти знав, що вона розшукує людину, якій колись належав цей капелюх та зброя? Бабуся не казала, кому вони належать. Вони належать її коханому. Чоловіку, якому вона віддала усю себе. Кондукторе, я хочу, щоб ми пропустили роздоріжжя торговців. Ви ж самі знаєте, що ми не можемо. Якщо потяг не зупинятиметься за графіком, нас усіх звільнять. Але якщо зупинимося, Тецуро піде мститися графу Меха і помре. Будь ласка, вперше і востаннє, не зупиняйте потяг. Клер, невже ви так сильно прив'язалися до Тецуро? Не кажіть таке. Роздоріжжя торговців. Це велика пересадочна станція, куди ведуть усі космічні шляхи. Кожен маршрут Всесвіту пролягає через неї. Це фронтир свободи та беззаконня. Безліч людей прямує сюди в погоні за мріями. Багато помирають тут і осідають пилом. Інші ж знаходять здійснення мрій на цій планеті чи просто подорожують далі. Ім'я їй – Хеві Мелдер. Будь ласка, потурбуйтеся про Тецуро. Thank you.
Мейтель! Іди в готель без мене. Я розпитаю людей. Може, вони вже бачили фортецю часу? Добре. Бережи себе. Так, добре. Вітаю у закладі. А? Здається, ти в нас вперше. А чому всі плакали? Це через пісню. Вона нагадує нам про старі добрі дні молодості, що минули вже дуже давно. Багато з нас вже такі старі, що без цих пісень вже б і забули, що були колись молодими. Будеш щось замовляти? Молоко. Молочка захотів. Без цицьки кроку не ступиш. Вже засумував за мамусею. Не будеш проти ще й дідуся пригостити. Дідусю, а ви добре знаєте ці краї? Мене називають живою енциклопедією. Дещо треба. Скажіть, коли тут з'явиться фортеця часу? Навіщо шукаєш графа Меху? Щоб вбити! Дурень! Ти йому навіть не рівня! Ви не можете знати цього, напевно! Цей виродок вбив мою матір на моїх очах! Я хочу помсти! І не лише за неї, а й за діток, що осиротіли через нього! Я хочу помститися за кожного з них! Чого б це не коштувало? Зрозумів. Шукай його на горі Вогняний Рубіж. Вогняний Рубіж?
До неї йти 10 кілометрів на південь. Біля тієї гори живе незвичайна людина. Якщо хтось і знає про фортецю часу, це може бути лише він. Дякую! Де він? Куди втік той малий хрін? Що ти йому розповів? Я нічого не сказав. Клятий шмат залізяки. Ти впізнаєш його і без цього? Він буде в тому ж капелюсі, що й ти. Ти її син! Звідки ти взяв цього капелюха? Його дала мені твоя матір. Ти знайомий з моєю матір'ю? Вона врятувала мене від загибелі. І подарувала цю зброю. Розкажи, чи все в неї добре? Вона дуже за тобою скучила. Я назавжди попрощався з нею. Заходь до мене. Тобі, мабуть, є що розповісти. Розказуй, навіщо ти прийшов сюди? Ти маєш сказати мені, коли сюди прийде граф Меха? Здається, у нас із тобою одна мета. Справді? Так. Колись дуже давно він теж був людиною з теплою кров'ю та серцем. Але коли він отримав нове тіло, то захотів знищувати людей. Йому треба помститися за таку жорстокість. Але мені вже запізно. Пізно? Чому пізно? Чому вам вже пізно? Роки блукання галактиками дали мені невиліковну хворобу. Не треба співчуттів, я ще живий. Принаймні, хоча б сьогодні. До речі, Емеральда сказала, що шукає тебе. Ти знаєш Емеральдас? Так, це вона розказала мені про фортецю. Це станеться сьогодні опівночі. Він має з'явитися з іншого боку цієї гори. Гора Вогняний Рубіж, опівночі. Я сам хотів розквитатися з ним, але хвороба здолала мене першою. Тецуро, послухай мене. Що? Ти маєш натиснути на той важіль, коли я вляжуся. А що тоді станеться? Тоді я відправлюся в інше місце. Чуєш, Тецуро? Ти маєш цілитися йому в голову. Механічні тіла можна відремонтувати, але якщо влучити в голову, то вони... Тримайся! Не помирай! Я і сам стану машиною вже дуже скоро. Я стану серцем Аркадії, корабля мого друга. І подорожуватиму морем зірок. Тецуро, важіль!
Ні. Я не можу це зробити. Ти маєш це зробити, щоб я знову став живим. Тягни! Швидше, Тецуро! Скільки ж всього лишилося в цьому світі, що б я хотів зробити? Усі живі, колись помирають. Наскільки б визначним не було їхнє життя. Покидьки, ви працюєте на графомеху! Іди звідси, хлопчику. Попроси краще в мамки молочка. Поверніть мою зброю. Ось, забирай. Поверни. Віддай його. Поверни. Покидьок. Це мій пістолет. Допоможіть! Невже це... Капітан Харлок! Налийте мені молока. Давай, за здоров'я. Але ж я заіржавію. Не вбивайте мене! Отже, ти все вирішив? Так. Капітане, навіщо ти врятував мене? Це подяка за те, що поховав мого друга. Що? Ого, невже він тоді казав про тебе? Давненько не бачилися, Харлоку. Давно. Емеральдас, я знайшов того, кого ти шукала. І з Точуро щось сталося? Він же ж на цій планеті, правда? Не мовчи, Харлоку! Він помер.
дається часу. Мамо! Ти теж працюєш на графа Меху? І що з того? Хто ти такий, злодію? Тецуру Хошіно! Я прийшов помститися за матір, яку ти вбив! Помститися? Ти що, прийшов, щоб вбити мене? Так! Я ж казав тобі, стріляй не роздумуючи. Антаресе! Я тобі допоможу. Дякую, Антаресе! Не треба цього. Я теж прийшов помститися за купу дітей, які лишилися сиротами через нього. Тецуро! Тримай, я з ними розберуся. Стій!
сюди. Дивися, що ти наробив. Тепер це нечесний бій. Не змушуй мене страждати ще більше. Антаресе! Покидьок! Лиши його мені. Антаресе! Тікай звідси. Кілька нових куль мене не здолають. Рюзо, поверни час вперед. Рюзо, швидше! Швидше поверни час! Рюзо! Швидше, Рюзо! Рюзо! Тобі зрадили навіть останні твої друзі. Це твоя розплата за вбивство невинних людей. Тецуро, не вір Мейтель. Вона не та, за кого себе видає. Тецуро, швидше тікай звідси. Ця фортеця скоро зруйнується. Чому ти допомогла мені? Коли я побачила тебе, то згадала свою молодість. Я згадала старі часи. Часи, коли моє тіло ще було теплим і зробленим із плоті і крові, як і в тебе. Але я виконувала все більші забаганки графа Мехи, змінювала частини свого тіла, і після всіх цих років вже й забула, як це бути собою. Я стала відьмою, що контролює час. Проте він так і не зміг керувати найголовнішим, що я маю. Спогадами про те, якою я колись була. Поквапся, швидше рятуйся. Твоє тіло! Твоє тіло іржавіє! Прощавай, Рюзу! Вбивай графа Меху. Моє серце благало його про це. Але тепер, мабуть, я знайду своє щастя.
пишайся собою. Ти нарешті помстився за матір. Тецуро. Капітане Харлок, ви помиляєтесь. Я бачив графа Меху, бачив його прибічників. Я зрозумів, що вічне життя – це не благо. Людське життя коротке, тому ми стараємося прожити його, стараємося бути кращими. Нарешті я зрозумів, усі механізовані тіла мають бути знищені. Вічне життя – це погано. Люди не мають прагнути здобути механічне тіло просто для того, щоб прожити довше. Я хочу відправитися на ту планету в галактиці Андромеда і покінчити з цим назавжди. Пробач, що лише зараз кажу тобі це. Але без тебе я б ніколи не потрапив на Галактичний Експрес. Дякую. Я вдячний тобі. До смерті. О. Встигли? Швидше! Сталося. Ти мене кликала? Сідай поруч. Вітаю, Тецуро. Нарешті ти помстився за свою матір. Дякую. Про що думаєш? Скоро ця подорож закінчиться. Ти виглядаєш все сумніше і сумніше останнім часом. Ні. Це не так. Не вір, Мейтель. Вона не та, за кого себе видає. Я щаслива, що ця подорож нарешті скінчиться. Послухай, коли це все скінчиться, ти не хочеш повернутися на землю? Я не знаю. А що? Я просто хотів, щоб ти побула зі мною ще трохи. Тецуро, колись ти зрозумієш. Він покохав мене. Але все це лише ілюзія, яку я давно лишила по той бік часу.
Мейтель, цінуй почуття, які відчуваєш до Тецеро. Не лишай надії, ти маєш вірити до самого кінця. Що ви робите тут одна? Коли я одна в цьому вагоні, мені здається, що цілий потяг належить мені. Ага, мабуть, приємно. Дякуємо, що користуєтеся Галактичним експресом. Наступна зупинка... Кінцева станція Мейтель. Планета Мейтель. Центр виробництва механізованих тіл. Кінцева станція. Мейтель. Планета Мейтель. Центр механізації. Мейтель. Скажи мені! Скажи, чому ця планета носить твоє ім'я? Скажи, чому? Вітаємо вдома, пані. Радий вас бачити. Я також радий бачити вашого молодого супутника. Твоя сміливість та сильне почуття обов'язку вже увійшло в архіви нашого центрального комп'ютера. Наша пані дуже щаслива, що зустріла тебе. Мейтель, що? Що це все означає? Наша планета функціонує за рахунок механізованих компонентів. Ти пройшов усі випробування. Проте ти зробив великий злочин, вбивши нашого героя, графа Меху. Ми ніколи тобі цього не пробачимо. За цей злочин тобі буде призначена кара. Ти станеш механізованим компонентом нашої планети і будеш працювати для неї цілу вічність. Це жарт, так? Правда ж? Курва! Ваш транспорт чекає на вас. Перепрошуємо. Thank you.
Вітаємо, королево Прометій! Перед вами номер 89998982. Його людське ім'я Тецуро Хощіно, ваше величносте. Який хороший екземпляр. Я ніколи не стану машиною на цій планеті! Куди його призначити? З нього вийде хороший болт для центрального блоку. Причина? У нього сильна воля. Він не зламається навіть під найбільшим навантаженням. Ви перетворите мене у болт? Справді? Так, живий болт із живою душею. Ти будеш підтримувати життя планети. Пустіть! Відпустіть! Пустіть мене! Покидьки! Я не хочу ставати болтом! Пустіть мене! Та пустіть мене! Покидьки! Не треба! Ні! Ви, кляті монстри! Я не дозволю вам цього зробити! Відпустіть! Нащо прийшла? Хочеш позловтішатися з мене? Не смій ображати мою доньку, бо приб'ю тебе на місці. Донько? Вона моя єдина дочка і носить ім'я королеви імперії механізмів Прометій. Невже я провів увесь цей час з механізованим чудовиськом і навіть не підозрював цього? Я навіть закохався в неї. Як я міг? Тецуро, Мейтеля теж закохалася в тебе. Це ж той голос! Доктор Бан? Саме так, мамо. Це мій батько. Він зрадник, що виступив проти моєї імперії. Саме так. Прометій, ти бездушна бляшанка. Енергія моєї душі була запечатана в цю капсулу. Її має бути вдосталь, щоб знищити ядро цієї планети, аби рознести цю планету до чортів. Ти просто дурень. Планета Мейтель зроблена із живої матерії. Її неможливо знищити. Але цю матерію дістала Мейтель. Вона забула про себе і підбирала вірних людей по всьому Всесвіту. Усі вони пожертвували собою для того, щоб стати деталями в ключових компонентах цієї планети. Вірних? Люди, яких я приводила, погоджувалися на мій план. Вони згодні пожертвувати життям. Імперія механізмів має бути знищена. Заради цього я забула про сльози і вела сюди своїх прибічників. Он як. Ти теж вирішила зрадити мені, своїй рідній матері. Мені, хто дала тобі найкрасивіше тіло у всьому цьому Всесвіті? Я навіть подарувала тобі вічне життя. Ні, ти подарувала мені лише тортури. Хоч у тебе є розум. Якщо розбити її кулон, уся ця планета буде знищена. Ти помреш разом зі всіма. Тікай! Заради знищення імперії механізмів я готовий померти. Чоловік має протистояти небезпекам навіть ціною власного життя. Він має продовжувати битися, навіть якщо шансів на перемогу немає. І Тецуро добре це знає. Хлопці, Тецуро має вийти неушкодженим. Ми повернемо його на землю. Так точно! Емеральдас, моє тіло вже померло, але моя душа житиме вічно. Я став душею Аркадії, корабля мого друга, і тепер подорожую морем зірок. Усе це завдяки допомозі Тецуро. Я знаю це, Точро. Я бачу в Тецуро твою могутню волю.
Я не дозволю йому померти. Припини, Мейтель. Ти маєш це зробити, Мейтель. Ти маєш зруйнувати ядро цієї планети. Мейтель, віддай мені кулон. Невже ти хочеш знищити мрію життя своєї матері? Припини! Ця планета стала частиною мене. Це моя друга душа. Ми можемо бути в різних кутках Всесвіту, але ми з нею одне ціле. Скільки ще може тривати цей гніт від механізованих людей, Мейтель? Ти зможеш обійтися без мене. Ти зможеш жити сама. Швидше! Ти маєш кинути кулон, Мейтель! Ну все. Віддай мені кулон, Мейтель. Я просто... Віддай кулон! Тецуро, ти можеш це зробити, адже саме тому ти вирішив продовжити подорож. Кинь кулон, щоб життя людей знову щось значили. Не смій!
які теплі. Це не можуть бути руки машини. У мене тіло твоєї матері, Тецуро. Мені дали копію тіла твоєї матері. Я просто тінь у подобі людини. Коли одне тіло починає старішати, його просто заміняють на інше. Саме тому я живу так довго і можу подорожувати часом. Тепер я розумію, чому ти така схожа. Він тепер мій. Мейтель, це твоя вина. Моя? Ти зрадила своїй матері. Ти забрала в мене всю роботу мого життя. За це я заберу в тебе твого Тецуро. Мамо! Задихаюся! Припини! Я лиш хочу, щоб решту свого життя ти провела у відчаї. Мамо! Мамо! Що це? Відпусти! Тецуро, прощавай. Ти був моїм єдиним другом. Я люблю тебе.
Вона віддала своє тіло, щоб ти міг жити. Я ніколи раніше не бачив скляних сліз. Можливо, це було її серце. Клер. Тецуро. Хто зна? Можливо, ми ще зустрінемося в морі зірок. Прощавай, капітане Харлок. Прощавай, королева Емеральдас. Ти не лишишся? Ні. Я вже забагато подорожувала в часі. Тепер мені треба повернутися за своїм справжнім тілом. Чи полетиш на Плутон? Я чекатиму. Ти приїдеш ще? Але коли повернуся, ти мене вже не впізнаєш. Ти ніколи не знатимеш, хто я. Я житиму вічно в твоїх спогадах. Мрією, що народилася у твоїй молодій душі, спогадами юності. Thank you.
Цуро. Мейтель! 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 Тисячма нових людей свисток лунає знову. Із тисячма нових людей потяг відправляється знову. Ця подорож закінчилася, а інша лише починається. Прощавай, Мейтель. Прощавай, Галактичний експрес 999. Прощавайте дні юності. Перекладено та озвучено спільнотою Аманогава.